закладів Дніпра проводить АКО, орієнтується на даних і думках користувачів. Увага! Правильне врахування фізичних осіб. Якісний сюжет. З дитинства мріяла про те, щоб бути на екрані. Це хочеться спробувати себе в ролі кореспондентки, журналістки, ведучої, тобто отримати досвід і в тому. І її мрія здійснилася на телеканалі «Відкритий». Фельдшери, кулеметники, енергетики, програмісти. А от Віталіна стати медійником не мріяла, а обрала професію юриста. Проте згодом зрозуміла, хоче спробувати себе на телебаченні. Але мене дуже зацікавила професія журналіста, тому що це дуже цікаво, це нові знайомства, це нові події, дуже таке насичене життя. Студенти кількох вишів Дніпра завітали на екскурсію до відкритого. Кажуть, в університетах отримують здебільшого теоретичні знання, а ось практики не вистачає. Мені дуже сподобалось, як проходили записи ефіру, взагалі наблюдати, як це відбувається, як ведуча там читає текст суфлера. І взагалі я теж сьогодні змогла це зробити. Майбутні медійники спробували себе у ролі ведучої, оператора та журналіста. Дізналися секрети створення програм «Фреш», «Шах і мат». Познайомилися з роботою апаратно-студійного комплексу і прес-центру, а також завітали до режисерів і монтажерів. Сподобалось мені, що саме як робиться графіка, тобто там нам показували, як саме робиться наливання напитку в стаканчик. Мені сподобалась конференція, яка була тут. І камери, вони чудові, мені кажеться. Це для мене прям вау. Я ніколи не думала, що я буду щось в журналістиці. Студенти отримали майстер-клас від ведучої новин Альбіни Гриненко. Бачиш, що суфлер сильно повільно, ти маєш розрахувати свою інтонацію. А ще чимало практичних порад. Бути цілеспрямованим – це найголовніше, тому що якщо ти бачиш ціль, ти не маєш бачити ніяких перешкод. І якщо ти вже вирішив стати журналістом, то ти маєш йти до своєї мети. Такі екскурсії телеканал «Відкритий» проводить не вперше і точно не востаннє, наголошує керівниця департаменту інформаційного мовлення Наталія Богиня. Екскурсії ми проводимо постійно, 1-2 рази на місяць. І наступного разу вже чекаємо студентів за тиждень. Обов'язково їм розкажемо, покажемо те, що ми вміємо, те, що ми знаємо і в чому ми найкращі. А стати найкращими майбутнім медійникам допоможуть Каріна Зейналова, Альбіна Гриненко, Руслан Герасименко. Open News, телеканал «Відкритий».